Доброго дня! Сьогодні хочу розказати про такий цікавий варіант купівлі. Це купівля на eBay, всі можливо знають, нічого складного немає. Але на eBay іноді необхідно шукати товар. І причому не тільки зациклюватись на Штатах, а ще продивлятися інші держави. І іноді буває в інших державах достатньо цікаві бувають позиції. Але з нюансом. Дивіться, я цей цикл хочу присвятити купівлю пульсометра Garmin HRM Tri. Ось, і яка ситуація? Я купив, умовно, їх 3 штуки, знайшов, був варіант по 30 фунтів. 30 фунтів – це, умовно, на даному етапі 1100 гривень. У нас вони, ну, скажімо так, довго не залежать, якщо там 2000 гривень, умовно. Але це, так можна сказати, підфартило. Але є ще й нюанси. А які нюанси? Коли я купував ці пульсометри, то вони прийшли якраз під час, вони прийшли десь в Чернігів 17-18, здається, лютого. Ось, я їх забрав, поклав в сумку, один перевірив, начебто працював. Ось, інші я не перевіряв. Відповідно, розумієте, яка трагедія трапилась 24 лютого. І вже було не до там думок про торгівлю, про пульсометри і про таке інше. Лише через деякий такий серйозний час я вирішив, після звернення до мене щодо купівлі годинників військовими, я вирішив потихеньку, дивлюсь, якщо люди, їм є потреба, то, ну, скажімо так, розповсюджувати ці речі. І так виявилось, що один з трьох пульсометрів не працював. Саме про цей момент, що елемент якийсь не працював, я і знімаю першу частину з трьох частин цих відео. Значить, відповідно, я написав після того, дивіться, це було 29 квітня, ну чи 22, чи 29 квітня, ну скажімо так, якщо подивитися дату, коли я купував, да, це було в лютому, да, там от умовно 29, ну в принципі в 2 місяці, да, тобто, ні, 2 місяці не вліз навіть. Тобто це було набагато пізніше, коли я реально їх поперевірив і реально отримав інформацію, що вони не працюють. Я написав безпосередньо продавцю: «Добрий день, я купив у вас 3 нагрудних ремінця для моніторингу серцевого ритму. Я сам з України, коли до нас прийшов нагрудний ремінець для вимірювання серцевого ритму, у нас почалась війна, я гуглом перекладав, звичайно, це не зовсім вірно. Тільки тепер я зміг їх перевірити, один з трьох нагрудних ремінців для моніторингу серцевого ритму не працює. Я замінив акумулятор на той, який ви надіслали в комплекті, там йшли в комплекті, а також на новий. Але годинник не бачить нагрудного ремінця, з двома іншими все добре». Відповідно, відіслав я цей лист і буквально от відіслав я, коли, ну, це відповідно приклав такі фотографії, ну, тобто бажано прикладати максимально щирі фотографії. Звичайно, кожного разу такі процедури робити не можна. Тобто, скажімо, якщо у вас буде низький рейтинг і ви будете постійно проводити подібні процедури, то ніхто вам не повірить. Але реально у мене так було. Я показав клієнту, не клієнту, а продавцю, що у мене з нагрудним ремінцем відбулася проблема. І відповідно, можете бачити, 29 квітня, буквально я тільки написав, людина тільки прочитала, і мені зразу автоматично відбулось повернення грошей від продавця. Да, трошечки втратив на пересилці, але гроші повернулись. До чого це відео, я кажу? Перше, про що я хотів сказати, що не бійтесь купувати на eBay, от, тому що люди, які продають на eBay зі Штатів, з Англії, вони достатньо відповідальні, і якщо ви їм вказуєте на якісь проблеми, то вони вам практично зразу їх компенсують. Якщо вони бачать, що у вас високий рейтинг, у мене, допустимо, вже рейтинг 40. 40, тобто, ну, це не 40 купівель, це більше, але рейтинг загальний, ну, тобто, великий, позитивний. І відповідно, відсилають, але от в нашому стані, що в мене була ситуація, коли я в Штати відправляв, то
попросили назад відправку, тобто я втратив двійна дорога туди-назад. Тут в даному випадку в мене ніхто нічого навіть не просив відправляти. Тобто ремінець залишився в мене. І в наступних відео я покажу ті експерименти, які я почав робити з цим ремінцем, щодо його розбору, відновлення, а також проведу аналіз відеороліків щодо подібних ремінців, як в українському сегменті, так і в закордонному сегменті щодо розбору і ремонтування цього ремінця. Буде цікаво. Підписуйтесь на канал. Всього доброго. До побачення.